Олег Валерійович, голова радикальної партії фракції. Шановний Андрій Володимирович, ви пропонуєте зосередити максимальну увагу на питаннях скасування електронного декларування. У мене є інша пропозиція. Зосередити максимальну увагу на питаннях, як зробити так, щоб українці могли жити достойно в рідній країні. От я вчора отримав листа від Івана Вишковського із села Добраничівка Київської області. Багатодітна сім'я. Його батьки виховують 11 дітей. П'ятеро з них прийомні. Прийомні діти всі малі, від 6 до 9 років. Для того, щоб ця сім'я могла виживати, вони тримають курей бройлерів, свиней, 6 корів, 6 годувалих телят, із них 3 телички. Сад посадили, але через мізерну ціну на молоко у них мінімальний прибуток, який не дає можливості годувати сім'ю. Крім того, їм не дають землю для того, щоб розвивати господарство. І ця сім'я, де 11 дітей, вони хочуть виїхати за кордон. Там, де держава сприяє людям займатися улюбленою справою. Єдина мрія цього молодого хлопця, Івана Вишковського, одна. Він хоче працювати на землі, він хоче мати фермерське господарство, і це його мрія. І в своїй рідній Україні, і цей Іван, і мільйони інших молодих хлопців і дівчат, і старшого віку людей, не можуть реалізувати елементарної мрії – працювати в рідній країні, на рідній землі. Нещодавно в парламенті черговий законопроект хочуть прийняти про заборону закупівлі м'яса у сільських родин, якщо забій відбувся в приватному господарстві, а не на якомусь визначеній підприємстві. Раніше у людей відмовлялися брати молоко, мовляв, неякісне молоко. Скажіть, будь ласка, як людям виживати? Коли ви в них політику проводите, відмовляєтесь м'ясо купувати, відмовляєтесь молоко купувати, а якщо купуєте, то за мізерні ціни. А люди в місті п'ють не молоко, а фактично пальмову олію. От про що парламент має, які проблеми вирішувати? Щоб і багатодітні сім'ї, і інші сім'ї мали заробіток, мали дохід, мали можливість годувати свою сім'ю. А ви тут розглядаєте рішення і пропонуєте сконцентрувати увагу на питаннях, які мільйони українців просто не цікавлять. Тому що мільйони людей в результаті політики, яку проводиться сьогодні в країні, виїжджають за кордони через мізерні зарплати. От що має робити парламент. На цьому тижні розглянути законопроект про внесення змін до бюджету про підвищення зарплат і пенсій. У нас не може бути зарплата нижча, ніж у Польщі, тому що наші люди всі поїдуть до Польщі. Тому ми добиваємося підняття зарплат. Не може людина, яка чесно все життя відпрацювала, отримувати 1500 гривень пенсію. Учора я був в Новосілках Києво-Святошинського району. Підходить до мене чоловік. Пан Володимир, 54 роки стажу, 1470 гривень пенсії. І він мене питає, як мені вижити на цю пенсію. Що я йому можу сказати, крім одного, що я зроблю все, щоб ми підняли пенсію, і щоб ваша робота була заслужено оцінена державою. І тому я адресую ці звернення від українців до уряду, до влади, до президента. Ми вимагаємо від вас зняти заборони на придбання м'яса і молока у селян. Ми вимагаємо від вас внести законопроект про перерахунок пенсій для колишніх колгоспників. Ми вимагаємо від вас внести, як ви і обіцяли, законопроект зміни до бюджету і підвищити заробітну плату для мільйонів українців, які сьогодні працюють на мізерні зарплати і внаслідок цього не можуть прогодувати свою сім'ю. Ми звертаємося до голови парламенту поставити в порядок денний і розглянути ініційовані командою радикальної партії зміни до Конституції, щоб визнати, що основою аграрного устрою в Україні є фермерське господарство. Давайте фермерам віддамо землю, а не латифундистам і транснаціональним корпораціям. Ми вимагаємо від вас підтримати наші законопроекти, які дадуть можливість відновити вітчизняну економіку, щоб Україна не була експортером дешевої робочої сили і сировини, а щоб ми експортували готову продукцію, достойно заробляли і створювали робочі місця українцям всередині країни,
щоб українцям не треба було розділяти сім'ї, їхати по закордонах, щоб собі заробити на прожиття, а щоб вони заробляли в рідній країні. Дякую вам.